Олена Юдіна розповідає, що в її дочки Юлі муковісцидоз – це орфанне захворювання, через яке страждають всі внутрішні органи, але найбільше – легені та шлунково-кишковий тракт. Життя, звісно, відрізняється, бо кожен день обов'язково робити 3 інгаляції, як мінімум, якщо нема загострення, робити потрібні вправи, щоб виводити мокротіння, яке досить густе в організмі, ну і пити багато-багато пігулок. Жінка каже, що іноді відбуваються затримки із отриманням ліків. Просимо вже декілька років зібрати якусь постійну комісію, на яку би прийшли представники міської адміністрації, обласної адміністрації і наші провідні лікарі, які займаються саме муковісцидозом. І за круглим столом ми б обсудили наші загальні проблеми. А як нам це пропонують вирішувати, це листування. Листування може бути одне питання. Відповідь на нього йде місяць. Перша відповідь завжди – це ніяка відповідь. Тобто чекаємо другий лист, уточнюючи, відправляємо. І так на кожне питання то може уйти декілька років. За словами лікарки Світлани, із початку року на компенсацію препаратів для орфанних хворих витратили близько 8,5 мільйонів гривень. Створення постійної комісії не передбачено, є поза межами компетенції департаменту, а фінансування, забезпечення здійснюється в межах все-таки бюджетного фінансування. Скільки коштів виділяється, достатньо виділяється, ми їх намагаємося 100% всіх, хто на обліку, профінансувати і забезпечити необхідними ліками. За словами лікарки, зараз переселенці з орфанними захворюваннями також можуть отримувати ліки у Дніпрі. Людина звертається до свого сімейного лікаря, або якщо це внутрішньо переміщена особа, за територіальним принципом вона може прийти, укласти декларацію сімейним лікарем, надати документи відповідні, що людина потребує забезпечення лікарськими засобами або лікувальним харчуванням, її ставлять на облік і фінансується із тих обсягів, які є, видатки, фінансується ця програма. У Дніпрі на обліку близько 600 людей з орфанними захворюваннями. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.